Вітаю, мене звуть Андрій, капітан команди «Безмеж». Ми почали займатися роботжампінгом 6 років тому, і за цей час дуже багато чого поміняли для того, щоб збільшити безпеку і довести її до 99%. Один із яких лишається на правильне виконання інструктажу, і техніки безпеки, котрі каже інструктор перед здійсненням стрибка. Унікальність нашої команди полягає в тому, що ми робимо ті речі, котрі в принципі мало хто робить, і ми створюємо при цьому всьому дуже дружню, веселу атмосферу, власне, за що нас. Ми завжди раді компанії всім купом у зв'язку з тим, що вони залучають до нас нових клієнтів. Ви завдяки ним дізнались про нас.